Україні, героям слави та глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям та обов'язково поставте дзвіночок, аби не пропустити якісної аналітики від наших експертів. Ми стараємося з командою, аби ви знали правдиву і достовірну інформацію, а отже, ми перемагали в інформаційній війні. До нашого ефіру доєднується Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, слава Україні та моє шанування. Героям слава. Пане Анатолію, я вже бачила жарт, що не кожний птах може перелетіти Дніпро, Дністер, а от українські дрони можуть долетіти і далеко за межі України, за 1200 кілометрів, зокрема до Татарстану. Такі вибухові два удари сьогодні на цій території Російської Федерації, зокрема влучання в нафтопереробний завод та у підприємство з виробництва шахедів. Я пропоную ці два об'єкти розділити і, напевно, почнемо із підприємства, де вироблялися шахеди. Що ви думаєте про цей удар? По-перше, насправді, якщо ми кажемо про відстань 1300 кілометрів, це по прямій і від кордону України. Це така приблизно, орієнтовно. Так, приблизно орієнтовність. Треба не забувати, що наші БПЛА летять в обходячи протиповітряну оборону ворога, обходячи засоби радіоелектронної боротьби. Також треба обходити, наприклад, густонаселені пункти, тому що таки це можуть сповістити про наявність повітряних цілей. І тому можемо казати про значну відстань, яку можуть пролітати наші дрони. У нас є вже розробки, які можуть працювати на 2500 кілометрів. Тому, знов-таки, тут, як то кажуть, Росії треба готуватися до частішої бавовни. Ну і треба не забувати, що таким суттєвим фактором є те, що ці дрони перелетіли в Казанський авіаційний завод, де ремонтують улюблений літак Путіна Ту-160. Це стратегічна авіація, які на початку війни використовувалися активно для обстрілів України, зараз не використовуються, тому що їх бережуть. Так, і давайте ще, якщо можна, про, зокрема, атаку на підприємство, де складали шахеди в Татарстані. Тобто раніше, влітку 23-го, повідомлялося, що кілька сотень студентів коледжу залучилися до зібрання цих іранських дронів-шахедів. У червні 23-го, якщо я не помиляюся, Білий дім опублікував супутниковий знімок, який є доказом будівництва у Російській Республіці Татарстан заводу з виробництва іранських дронів «Камікадзе», якими Росія знищує цивільну інфраструктуру в Україні. Мені здається, що немає людини, яка хоч би раз не кляла ці шахеди в Україні. Але як ви вважаєте, наскільки це сильний удар, потужний удар? І з тих опублікованих відео, які ми бачимо звідти, ми можемо говорити, що це було суттєве ураження? Безумовно, це було суттєве ураження, тому що по кількості, по тим фото і відео, які ми бачимо, це був такий дуже потужний удар. Знову-таки, треба не забувати, що росіяни одразу розраховували на велику відстань, то що ніщо не долетить до цієї точки, тому вони там і будували цей завод по збиранню цих шахедів. Знову-таки, треба не забувати, що велика кількість цих студентів, інженерів, які там працювали, вони працювали не тільки над збиранням шахедів, вони ще й працювали над іншими елементами, які використовуються під час бойових дій. Навіть того штучного інтелекту, машинного зору, або покращення там тих самих комет М, які використовують Росія активно у всіх своїх засобах озброєння. Тому насправді тут є і психологічний тиск безпосередньо на цих інженерів, тому що вони побачили, що може бути з ними, коли вони будуть стояти за станком або за своїм комп'ютером, де збирається зброя, яка нищить Україну. Тому насправді це потужно, як фізично, так і психологічно. Ну і знов-таки треба не забувати, що ми бачимо, що цей рік видався дуже такий активний щодо використання наших засобів БПЛА. Вони більш прицільно б'ють важливі точки, і ми бачимо вже результати як економічні, так і психологічні. Знов-таки, тут дуже часто згадують про певні питання, чому у нас щось не виробляється, чому щось не робиться. Так, у нас минулий рік був пристрілочний. Ми розуміли, що, наприклад, західні зразки техніки нам неможливо отримати для використання по території Російської Федерації. Треба розробляти свої. Ну і, власне, за рахунок таких потужних рішень з боку наших інженерів ми бачимо рішення у вигляді знищення таких важливих об'єктів. Тому насправді тут не треба очікувати, що сьогодні, наприклад, не буде вночі там прильоту шахедів, тому що ми розуміємо, що певна кількість шахедів вже знаходиться на базах пуску, але через деякий час ми побачимо значне скорочення, тому що Росія вже потерпає, вони намагаються
змінювати тактику обстрілів за рахунок того, що у них є певні проблеми і ознаки ці зі стратегічними літаками. Ми бачимо, що ворог активно використовує тактичну авіацію. Нещодавно перед останнім масований обстріл було використано близько одної ескадрилі тактичних літаків Су-34 або Су-35 з запуском ракет малої та середньої дальності Х-59, Х-69. Тобто це ознака того, що Росія розуміє, що їй треба берегти все ж таки стратегічну авіацію, яка може бути залучена, наприклад, до війни з НАТО, з ракетами, які можуть літати на відстані понад 5000 кілометрів. Пане Анатолію, дякую, що ви заносували на тому, як Росія змінила свою тактику, стратегію обстрілу нашої країни. І важливий нюанс, який ви підкреслили, що ці дрони, які пролетіли лише по прямій, як ви сказали, орієнтовно 1200-1300 кілометрів і влучили точно в ціль, це дрони українського виробництва. Наша розробка, наше, я не скажу, що ноу-хау, але наше досягнення, яким варто пишатися. Тому що тут, наприклад, якщо ми говоримо про ще одне ураження, яке відбулося сьогодні в Татарстані, це нафтопереробний завод. Тут вже CNN виходить з матеріалом про те, що на цьому безпілотнику було використано штучний інтелект. Що ви можете про це сказати? Насправді нам треба обходити ворожий РЕП, ворожу протиповітряну оборону. За рахунок імплементації таких високотехнологічних рішень ми можемо казати, що можемо в автономному режимі відпрацьовувати по таких дальніх і важливих цілях. І щодо наших розробок, давайте не забувати, що у нас є перспективні розробки з реактивною тягою, які можуть підіймати близько 200-300 кг і нести їх на відстань 500-1000 км знов-таки. Всі ці розробки є, ми свого часу ми побачимо їх вже в використанні, але знов-таки тут важлива складова інженерна думка наших фахівців, які створюють такі системи, які здатні обходити будь-які протидії Російської Федерації. В одному з наших ефірів нещодавно ви сказали про те, що російський РЕП значно переоцінений. І так виглядає, що насправді, якщо наші безпілотники змогли подолати таку відстань вглиб в території Росії, це або вони не очікували і щось краще відправили на фронт, або справді ми їх переоцінили. І що можете сказати? Давайте не забувати, що насправді, якщо ми кажемо про дію у якості таких БПЛА, то це зовсім новий вид озброєння, і проти цього виду озброєння насправді у жодній країні світу немає якісно спланованої протидії. Ми вже маємо у себе, тому що ми бачимо мобільні групи, системи виявлення цих дронів БПЛА типу «Шахед». Але тут ми кажемо про створення певної системи, певної такої частини протиповітряної оборони в вигляді низьковисотного радіолокаційного поля, яка може буде виявляти і знешкоджувати цілі на малих висотах малопомітно. Ми бачимо, що у нас є вже перші такі рішення, і вони відпрацьовують дуже гарно. Росія столкнулася з цим вперше, і я думаю, що у них зараз буде активний пошук рішення. Але ж знов-таки треба казати, що ми на багато кроків попереду, тому що є певні системи, які дозволяють виявляти ворожі засоби радіоелектронної боротьби на відстані, бачити їх і обходити. Тобто це теж вкладається в певні можливості штучного інтелекту. Скажіть, за вашими експертними прогнозами, удари вглиб по території Росії, ми будемо збільшувати оцю відстань? Ми маємо такі можливості? Ми маємо такі можливості, і треба збільшувати відстань за бойову дію, так би мовити, наших БПЛА за рахунок потреби обходити велику кількість ворожої протидії. Знов-таки, треба не забувати, що більшість стратегічних важливих об'єктів для України знаходяться на відстані до 2000 км. В принципі, це та відстань, яку ми можемо подолати. Давайте не забувати, наприклад, про завод «Радуга» в Підмосков'ї, який виробляє ракети Х-101, Х-59, Х-69, Х-555, ті ж самі калібри. Давайте не забувати про Арсенал-53, який виготовляє ФАБи. Там взагалі відстань 800 кілометрів. Тобто є велика кількість важливих стратегічних цілей на території Російської Федерації, які треба уражати, і треба бити. Ми бачимо, що використовується тактика масованих обстрілів, тому що ми бачимо, що поетапно знищується певна кількість, була знищена НПЗ. Зараз йдуть і військові об'єкти, і плюс НПЗ. Тому, я думаю, найближчим часом ми почуємо ще про якісні удари по важливим стратегічним об'єктам Російської Федерації. Пане Анатолію, якщо підсумовувати, ми можемо сказати, що сьогодні відбулася перемога українських інженерів?
Безумовно, ми можемо казати, тому що насправді наші інженери дуже потужні рішення пропонують. Звісно, на це треба час, тому що для імплементувати, знайти можливості, тобто є певні розробки навіть у нас, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, у нас є певні напрацювання, які дозволяють імплементувати, наприклад, той самий штучний інтелект або алгоритми мислення, які дозволяють нам відпрацьовувати по ворожих, наприклад, БПЛА, не чіпаючи наші. Тому насправді є велика кількість гарних розробок, і вона прогнозовано буде збільшуватися, тому що ми бачимо протидію з боку ворога, ми бачимо, як ворог, наприклад, використовує яку тактику. Ну і ми шукаємо, звісно, рішення для того, щоб бути на 5 кроків попереду. Тут би я зазначив, що ворог активно копіює більшість наших засобів, більшість наших навіть ведень бойових дій. Тому треба бути набагато вперед відходити для того, щоб, наприклад, коли ті ж росіяни затрофеїли якийсь наш засіб, вони відкрили, не зрозуміли, як воно працює. Це буде нашою перемогою остаточно, тому що вони не зможуть скопіювати. Тому, насправді, ми бачимо, що вони використовують той самий ланцет, це ізраїльська розробка, Форпост, це ізраїльська розробка, які от нещодавно повітряні сили збили. Ну і так далі, там ми бачимо велику кількість засобів, які вони використовують. Це все іноземні розробки. Так, вони можуть їх модернізувати, вони можуть покращувати, але в рамках тої інженерної думки, яка закладена в цей засіб. Тобто далі вони шагнути не можуть. Я постійно привожу приклад. Ви можете дати росіянину кубік Рубік, він його може скласти, він його може розібрати, він може скопіювати, але нову головоломку він не зробить. Йому треба щось для цього, якісь підсказки. Так, пане Анатолію, я вам дякую за те, що так оперативно вийшли в наш ефір. Пане Анатолію, я вам вкотре дякую за ваш експертний аналіз. Нагадаю, Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був сьогодні у нас в ефірі Львів Медіа. Говорили про удари БПЛА вглиб по території країни-агресорки. Пане Анатолію, дякую та моє шанування. На все добре, бережіть себе. До зустрічі в нашому ефірі.